Вода цінніша за золото. Така нині ситуація на звільненій Херсонщині, що поблизу лінії фронту. При відступі росіяни зруйнували системи централізованого електро- та водопостачання. Зараз струм подають генератори, а от технічну воду забезпечує старий насос, що вже потроху виходить з ладу. Рятують місцевих волонтери Дніпра. Коли дізнались про потребу в новому обладнанні, відкрили збір та за місяць назбирали понад 600 тисяч гривень. За гроші небайдужих українців придбали 12 новеньких насосів. Про ситуацію з водою на деокупованій Херсонщині розкаже наша Анастасія Вільхова. Після деокупації всі високовольтні лінії побиті, і у нас світла нема взагалі. Навіть не одної хвилини не було за останні 7 місяців. Світло, поки є сонце, вода, поки є дощ. Гаджети заряджають через генератори, їх заправляють всім селом. Так виживають мешканці Новоолександрівської громади. Нині головна проблема – нестача води. Окупанти пошкодили та розграбували майже всі насоси. До того ж, рівень води у водосховищі та колодязях продовжує падати. Та місцеві бідкаються. З питною і до війни були складнощі. А після російського терору бутиль чистої води в селах чи не найцінніший скарб. Ті насоси, які там в скважинах, вони вже майже відпрацювали свій срок, і вони вже скоро їх потрібно викидати. І у нас з цим проблема з водопостачанням. Перші 2 місяці після деокупації взагалі не було ні генераторів, ні води, ні світла, нічого. І воду підвозили пожарними машинами. Люди виставляли ємності і туди наливали воду. А оце зараз постійно ці насоси виходять із строю. Наразі в 4 селах Новоолександрівської громади через постійні обстріли неможливо відновити електропостачання. Водогін намагалися підключити до генераторів, та старі насоси подекуди не витримують. Наша громада весь час була в окупації з березня по жовтень місяць. Тобто за цей період наші насоси, які були раніше, вони вийшли вже зі строю і нормально вони працювати не могли. І коли після деокупації у нас електроенергії також не було, нам надали генератори потужні, ми почали подавати воду людям, але почали виходити зі строю саме безпосередньо насоси. Почули крик про допомогу волонтери благодійного фонду відновлення України. Вони організували збір. Так зібрали 611 тисяч гривень. Найбільшу суму перерахувала співачка Віра Брежнева – 400 тисяч. Волонтери вже за місяць придбали новенькі насоси для громади. Головна їх відзнака від інших насосів, яких ми в Україні знаходили, що тут з нержавіючої сталі середина. Вона дуже надійна. Та це надасть можливість при високих навантаженнях на насоси їх використовувати на більший срок. Всі 8 сіл Новоолександрівської громади вже отримали 12 насосів. А це означає, що в найкоротші терміни в кожному будинку з крану польється чиста вода. Всі ці насоси привезені сьогодні. І ви чуєте сьогодні сміх, тому що люди радуються. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов. Open News, телеканал «Відкритий».